Могла би я не стати лікарем? Напевно, ні. Чому саме психіатрію я обрала? Тому що в психіатрії багато чому. Чому одна людина під час загрози життю плаче, біжить, а інша застиває? Чому один може узнати, що таке панічна атака, а другий ніколи цього не узнає? В психіатрії багато таких білих плям. Чому? Де є великий люфт для наукової діяльності, для свободи мислення у діагностиці, у лікуванні. І сьогодні психіатрія – це та медична спеціальність, яка допомагає відновити ментальне здоров'я нашим бійцям, нашим українцям, які опинилися на тимчасово окупованих територіях і навіть зазнали насильства та катування. Якби я могла змінити долю, я б нічого в своїй долі не змінила. Я знов би пройшла воєнміду, пройшла б цей шлях, щоб стати лікарем-психіатром. Одеський національний медичний університет – це не просто заклад, це велика родина, де позиція викладача до здобувача дружня. Тому я закликаю молодь приєднатися до нашої родини і вступайте до лав здобувачів вищої освіти ОНМІДу.